це команда молодої України. Коли цілий мер приходить в маленькі зібрання для того, щоб показати, що його проекти, він не може говорити за всю країну, але за свої проекти, що вони будуть європейськими, прозорими, чесними, дійдуть до фінішної прямої, і ми не будемо, знаєте, ніяковіти від цих результатів або від процесу. Я дуже вдячний за те, що нас відібрали. Це було дуже для нас важливо. І основною нашою вимогою було це прозорість, довіра. І мої були такі, вся наша команда міської ради, міськвиконком, мої вимоги були такі, щоб ми показали свою спроможність, потужність і, перш за все, відкритість. Ну, я думаю, що це вдалося, тому що 5 проєктів. Дуже вдячний команді UDB за те, що ви відбираєте проєкти, не просто проєкти, щоб, як то кажуть, освоїти якісь гроші. А ті проєкти, які потрібні людям і містам, бо це дуже важливо. І як ви так дивитесь на це, відбираєте, це дійсно дуже важливо. У 25-му році, я сподіваюся, що ми завершимо всі проєкти. Тому дуже вдячний вам за такий підхід, навчання і досвід, який ми отримали. Ми сьогодні всі одна команда і всі працюємо на людей. Ще раз дякую, пане Ігорю, Тетяна, всім працівникам, вашій команді, за ваш досвід, який ви нам дали, за нашу спільну співпрацю. Хай щастить. Я думаю, що в Одесі зможете знайти якийсь час, щоб прогулятися. Така осінь дуже красива в Одесі. Дякую вам.